Сьогодні я приготував для вас щуку в апельсиновому соусі. Зберігайте рецепт, тому що це дуже, дуже смачно. Для початку нам треба зловити щуку. Довго я її ловив, а навіть лице згоріло на сонці, зараз побачите. Але все ж таки я її зловив, і ось вона красуня. Ну, трошки вона відпочиває, спить, напевно, з дороги втомилася, але нічого, зараз ми її приготуємо. Вирізаємо з неї саму товсту частину і розробляємо на філешки. Після того, як розробили, робимо такі надрізи. Поп'ємо водички. Тепер зробимо соус. Нам треба один апельсин. Натираємо це два апельсина. Вижимаємо сік в сковорідку. Додаємо цедру апельсину. Потім ложку столову цукру і трошечки крахмалу на кінчику. І все, наш соус готовий. Ось такий він має бути, він потім ще трошки застине. Обсмажуємо щуку на олії, сіль, перець і трошечки тім'яну я кинув. Все можна подавати, прикрашаємо апельсинкою, поливаємо соусом і все. Це дуже просто і смачно, рекомендую.